Серед сотень народів, які живуть в Україні, є один, якого стороняться. А він, немов у відповідь, тримається осторонь решти світу. І від того стає ще більш таємничим. Раніше були на конях, а зараз уже коні другі. Це подорож в унікальний циганський світ, де протягом століть живуть за своїми законами. Шалено кохають, крадуть наречених та ворожать. Приворожити мені мужа – це не можна. Тільки дитину можна повернути отця. Світ, де дівчат видають заміж у 13 і прилюдно перевіряють їхню незайманість. Красива роза зірвана! Всі ромські дівчатки повинні вийти замуж дівчатку. Жінок осипають золотом, та доля в них одна. Вона немочна, женщина, тому що не повинен соправити. Это індійський. Насколько кажуть, на один казавчий. Роми живуть серед нас. Але ми навіть не уявляємо, що насправді відбувається за парканами циганських таборів. Куди є лише одна перепустка – циганська кров. В Україні є сотні циганських таборів. І де б не жили роми, посеред великих міст чи на околицях глухих сіл, у будь-якій країні світу вони завжди будують свою державу в державі зі своїми законами та давніми традиціями. Не впускати гаджо, тобто чужинців, тих, у кому немає циганської крові – один з головних принципів цієї спільноти. А ми відкриємо вам двері в світ, яким лякали нас змалечку. Це Мирослав Горват. Єдиний ведучий ром на Закарпатському обласному телебаченні. Він наш провідник у найзакритіший циганський табір в Україні, в якому до чужинців ставляться агресивно. Ми спробуємо домовитися, чи зручно їм буде, чи дадуть він, якби, чи підуть вони нам на зустріч для того, щоб провести деякі зйомки. Навіть попри свій авторитет та зірковий статус, Мирослав не впевнений, що зможе домовитися з місцевими. Чому вони відмовляються? В зв'язку з тим, що деякі журналісти подали інформацію неправильно, можливо, там займаються люди там, чи наркотики, чи щось інше. Це селище Королево на Закарпатті. Найбагатший циганський табір в Україні. Лише подивіться на ці різнокольорові будинки, немов інша планета. Посеред білого дня, просто у будень, жінки ходять тут у довгих яскравих спідницях до самих п'ят або сукнях з позолотою. Важко повірити, що це Україна. Нам назустріч виходять усі чоловіки табору. Їхні погляди насторожені, непроханим гостям вони точно не раді. Мирослав починає переговори з бароном, бо усе тут залежить лише від його рішення. Ну, мук, море, та дикса. Барон є. Ми ще там і у барону, так. Янош – справжній циганський барон. Місцеві роми обрали його своїм лідером понад 20 років тому. І з тих пір ніхто не ставив його авторитет під сумнів. Янош тут як король, вирішує все. Одне необережне слово чи дія, і за його командою чужинця проженуть з табору палицями та камінням. Барон дає добро не лише на зйомку, але й на інтерв'ю. Янош з гордістю розповідає про порядки в таборі. Тут 3000 людей з дітьми в місті. Люди робочі, їдуть на заробітки, в Росію їдуть, на Україну. Живемо так. Могло б і краще, але нормально, не жалуємося. Чоловіки, за словами барона, їздять працювати на будівництво, роблять відливи на дахах. Так і заробляють. У Королеві існує справжній культ золота. Таких сяючих усмішок більше в Україні ніде й не побачиш. Золотими зубами чоловіки-роми підкреслюють свій статус. А золота усмішка у жінки свідчить про те, що її справді кохають. Зуби з дорогоцінного металу – це не просто коштовний подарунок, а й вияв надзвичайної турботи. Сам барон Янош відкриває секрет. Через зуби золото дивовижним чином впливає на циганську кров і оздоровлює. Якщо зуби є, то кров циркулює, щоб голова не боліла.
Прості мешканці Королева на циганську територію стараються не заходити, бояться. Проте ромські маєтки все ближче підступають до їхніх будинків. Через кілька років Королево може стати повністю циганським. Бо поки українці вагаються, чи по силам їм ще одна дитина, цигани з радістю народжують по 5, а то й більше. У нас немає цих дітей, куди переселити. В один дім живуть по 4 сім'ї. 4 сім'ї, 5 сім'ї, 15-18 чоловік. Ви смотрите, їх нікуди, земля пустує. Нам треба десь поселитися. Понимаєте, от тут рядом нашого табору є участки, де можна построїтися. От ми вирішили ось здесь строїти, але самовольно не хочемо строїти. Просто от цей участок. Барон Янош і сам не проти розширити свої володіння. Його родина збільшується з кожним роком. З першого разу важко розібрати, хто кому і ким доводиться у Яноша вдома. Бо внуки в циганських родинах часто одного віку з дітьми. Це сама менша дочка, що є син, вони там ходять. Це онучка старша, що 3 сина, це старшого сина. Ну і що є там другий син, там 3 діти, вони все. Пішли к родителям. Коротше, у мене вдома 20 чоловік. Як уживається така кількість людей в досить скромному за розмірами помешканні, незрозуміло. Бо далі перед покою нас не пускають. Проте навіть короткого знайомства з родиною барона досить, щоб зрозуміти, за якими давніми звичаями тут живуть. Це Мирослава, найменша донька барона. У такому віці діти зазвичай ходять у 6 клас. А Мирося вже майже наречена. Що треба год. На 13 вже можна рішати. Ти що не спішим, бо там маленька. Жалко. Шлюб у 13 для дівчини в Королево – це норма. Чоловіка для доньки обирають батьки. Обов'язково зі своїх, щоб не розбавляти ромської крові. Лучше раніше, як ніколи потім. Потім нагуляються, потім обдурять, і потім не знайдеш крайнього. Зачем? Лучше своєму прийшли, засватали, віддали, все, і держимося одним законом – ромським. Подобається молодий чи ні, наречену ніхто не питає. Жінок тут осипають золотом, але з їхніми бажаннями не рахуються. Та й доля їм відведена одна – народжувати та виховувати дітей. А женщині не треба ніяких правил дати. Женщині – женщина. Вона немочна, женщина. То мужчина має все правити. А женщині що можуть? Ну, откуда вона знає? То кварить, куша, стирати, порядок навести. І все. Є у циганок і особливий дар, проти якого безсилі їхні чоловіки. Вони можуть подорожувати в часі, заглядаючи в минуле чи майбутнє. Тобто ворожити. Роми фактично гадали і будуть гадати, хоча в деяких є ромі, що самозванці, тільки для того, щоб задурити від людей гроші, так? Як кажуть, шахрай. Наталія Ворокута з Донецька – справжня циганська гадалка. Бо все, про що вона говорить, збувається. За передбаченнями у чергу стають бізнесмени і відомі політики. Наташенька, я от хочу поїхати в дорогу далі по ділам. Кинь, пожалуйста, на карту, що там буде. Уміння гадати передається з кров'ю від матері до доньки. Кажуть, що всі циганки мають дар передбачення. Просто не всі розвивають його. Смотри, главний самий вопрос буде рішатися через жінку. Считается, что механизм гадания такой, что у человека уже в голове, в подсознании есть ответ на его вопрос, и что через карту мы просто достаем этот ответ и видим. Но есть такой неписанный закон. Хорошая гадалка никогда вам не скажет дату смерти, никогда не скажет о плохих роковых событиях, которые вы не в силах от себя отвести. Тобто Наталія попереджає клієнтів лише про ті неприємності, яких справді можна уникнути, і навіть підказує як. Чари, приворотне зілля, за словами циганки, справді існують. Просто користуватися ними можна не завжди. Часто доводиться відмовляти. Нельзя делать другому человеку плохо, нельзя делать насилие над личностью.
Если даже вот приходит жена и говорит: приворожите мне мужа, это нельзя. Только ребенку можно вернуть отца. Для себе цигани ворожать рідко, бо за їхнім світоглядом цікавитися майбутнім не варто. Люди циганської крові здавна не думали, куди їхній табір поїде завтра, а тільки про те, де зупинились сьогодні. Вони люблять все яскраве. Це індійський. Та досі викрадають наречених. Вкрав та приїхав на Золотоношу привізти. Закритий дивовижний світ. Гаряча циганська кров. У таборі у Мукачевому немає розкішних будинків. Найбільше ромське поселення у Східній Європі виглядає убого. Всього кілька вулиць, а живуть більше 7 тисяч людей. Але навіть у злиднях цигани співають. А ну, брата, я тебе поіграю. Я полюбив циган. Це поселення схоже на величезний мурашник. Місцеві мешканці вже забули, що таке змінювати місце проживання. Їх день минає у кочуванні від хати до хати. Часом чоловіки вибираються на заробітки або тиняються сусідніми селами у пошуках брухту. Сьогодні тут готуються до весілля. Запросили тільки найрідніших – 500 людей. Зранку чоловіки закололи 2 свиней, а в дворі навпроти уже напнули величезне шатро. Увечері воно слугуватиме бенкетною залою. А поки що це лише дуже простора кухня, на якій зібралися жінки з усього табору. Завдання, хто і за що відповідає, розподілені не гірше, ніж на ресторанних кухнях. За кілька годин на відбивні тут перетворять 100 кілограмів м'яса. Роботи вистачає всім. От усі мій родні тут. І чужих нема нікого. Отбивної, котлети, сир, все буде. Салати. Салати різні. Різне м'ясо тут. У цьому таборі традиційно барона обирають таємним голосуванням на 5 років. Точно як президента. Фактично, це має бути дуже особа, людина, дуже поважна і, перш за все, авторитетна, щоб за ним рівнялися роми. Проте нині місцеві мешканці дуже невдоволені своїм вибором. Настрої революційні. Ходьте сюди. Наймало фотографуються, що тут все діє. Місцевий барон став церковним пастором і закрився від зовнішнього світу. Його вже давно тут не бачили і звинувачують в усіх проблемах табору. Мовляв, через його бездіяльність розростається смітник, нема води та ширяться хвороби. Барон, слухайте, барон, що тут барон? Ну він віруючий, ну як він може, наприклад, зв'язатися із, я сказати, з міліцією сюди, він вже віруючий. От той старший барон, що був перед тим, той да. Тому то був чоловік, а це... Так ми знайшли Сашу. Раніше він тут був головним. Я був бароном 10 років. Мене збирали на 2 роки. І зараз по старості я вийшов із посади. Вважають мене як старшого і як бувшого барона. І що багато вважають. Жителі табору поважають Сашу і через соціальний статус. За місцевими поняттями, він зміг вибитись у люди, а отже, вартує поваги. У Саші 3 дітей, і в кожного є свій будинок і машина. Тільки у нас ще домів багато, і наверху дому. Ну, це подарили внучки, це подарок для моєї внучки, це хата. То, що і газ, і вода, ну все, що треба, я подарив внучки. Саша займається, як тут кажуть, металургією, тобто збирає метал.
Він досі має вплив на життя табору. Бездіяльність нинішнього барона його обурює. Як мужик, він нормальний, неплохой. Ми з дитинства знаємося, виросли, напроти-проти жили на вулиці Франка. Так, просто це не його робота. Він з людьми не може працювати. Достроково можна його зняти, звісно, кандидатури ще не було. Ну, думаємо, в майбутньому ми його знімемо. До чергових виборів барона ще 2 роки. Але Саша вирішив скористатися революційними настроями і повернути собі титул вже зараз. Хто працює, той живе добре. Хто не працює, то вже плохо. Щоб задобрити електорат, Саша привіз у табір рентгеномобіль. Перевірити легені зможуть усі безкоштовно. Саша на правах старшого йде перше. Робіть у себе глибокий вдох. Ді, ребе, мамніня! За своїм здоров'ям тут ніхто не стежить, тому Саша силоміць тягне людей на медогляд. Нагато все хоч. Давай, йди на рентген. Рентгене. Грудна тлегет. Ні, йдуть охотно. Утром зараз було багато людей. Ну, розійшлися по роботі. Хто копати, хто за железом. Думаю, до вечора буде 110-120 чоловік пройдуть. Тобто сотня з 7 тисяч жителів. Але це не важливо, бо ще кілька днів у таборі тільки говоритимуть про те, що Саша привіз лікарів і журналістів. Чи спрацює така реклама? Жага влади і боротьба за визнання. Йому не стидно говорити про те, що я барон. Та який він може бути барон? Дівоча честь та її публічна перевірка. У нас можу там відстригти цю жінку. Світ з іншими законами. Це історія про людей циганської крові. За 1000 кілометрів від Мукачевого у Золотоноші теж готується до циганського весілля. За кілька днів заміж вийде 19-річна Галя. От у нас будуть звичайні, наприклад, костюми такі, як у всіх. Свадебний наряд, костюм, строгий, плаття свадебне, такого нічого особливого. Плаття буде біле, пишне, абсолютно красиве. Саме весілля не таке й просте, бо на Галі одружується син місцевого барона. Навіть на фото Вови у соцмережах видно гарячу циганську кров. Познайомився по телефону, там, по контакту в інтернеті, там, подивився фотографії. Понравилось, ну так бачу, нічого симпатичного, дівчинка, думаю, познайомлюсь. Пристрасне кохання ледь не призвело до скандалу, бо молоді вирішили не чекати сватання, а просто таки втекли. Як у романтичних циганських піснях, Вова вкрав кохану просто з дому. Сказав, що я приїду і заберу, хай собирається, тільки так, щоб ніхто нічого не знав. Щоб вона вийшла там десь від хати подальше. Я з братом приїхав на машині. Вкрав та приїхав на Золотоношу привіздився. Це нормально. Тобто, навіть буває, що там не хочуть батьки давати. Там, він поїхав і вкрав та і все, і живуть. Потім вже нікуди ніхто не дівається, вони живуть та і все. Батьки Галі були шоковані вчинком молодих. Але викрадення нареченої – теж традиція. Ну, вони ж подзвонили, сказали, що ти зробила, ну, як ти так поступила. Ну, так. В моїй сім'ї теж так же само, як і в цій сім'ї. Що, наприклад, мужчина сказав, то так воно і має бути. Тепер для дівчини більш важливо сподобатися родині майбутнього чоловіка. Бо барон Вова може й не дати згоди на одруження. Утікачку у будь-який момент можуть відправити назад батькам. А це вже великий сором. Такого не може бути, щоб у нас невістка не слухала свекра, свекруху. Це значить, то вже нас презирається це. Нас взагалі, що невістка там років до 20, все там проти батьків не говорить нічого. Там вважається дитиною, вона тільки слухається і все, що їй говорять.
згоду на весілля дав. Але оскільки молоді були втікачами, то свято називають виведеним. Ця шлюбна церемонія трохи скромніша, ніж весілля. Тому Галя відмовилась від білосніжної сукні. Дружка додає останніх штрихів образу нареченої. У хід ідуть усі найрозкішніші прикраси, які є. Бо сьогодні Галя має вразити своєю красою і в буквальному сенсі сяяти. І з кожною хвилиною гостей у хаті барона більшає. Дехто з родичів приїжджає, узявши з собою речей на кілька днів, бо планують залишитися з ночівлею. Свадьба відбувається 2-3 дні, може бути і тиждень свадьба, може бути, смотря як хто наскільки розраховує. Ну, менше 3 днів не буває всі. Барон Вова не розповідає, скільки коштує організація цього свята. Але лімузин у Золотоноші бачать уперше. Його спеціально пригнали з Черкас. Обично в нас як робиться? Коли перед весіллям батьки йдуть по родичах, по друзях, позичають по 3, по 5 тисяч доларів, там позичили там. І гуляється весілля. Ну, може бути 5 тисяч доларів, мотив, 20 тисяч доларів будуть убитку на весіллі. Так що це, опять, скільки гостей прийде, це все залежить від цього, скільки здарують гості. Включіть музику, легенько, музику, включіть музику, легенько. У нас, коли дарять, то не віддають дітям ці кошти, а батьки відгуляли свадьбу, тоді забирають ці кошти, там скільки здарили, а залишок, там, що залишився борг, який починають, значить, заробляти, віддавати. І рік, і два, і три там можуть розраховуватися за це весілля. На весіллях цигани не економлять, бо за розмахом свята судять, успішна ти людина чи ні. Людям циганської крові дуже важливо показати, що життя вдалося. Навіть якщо після весілля доводиться продавати майно. І машини продають, і хати, бо треба віддавати борг, а його нема. От, а смотри, який батько. От. Як він гуляє? Наберуть багато грошей поверх голови, а тоді нема чим віддавати. Якщо при житті цигани судять про успішність за розмахом весілля, то після нього – за пам'ятником на цвинтарі. Циганська частина кладовища в Донецьку вражає. На плитах не просто обличчя та імена, а витвори мистецтва. У повний зріст, перед пишним столом чи на тлі автомобіля усі, хто приходить посумувати за покійним, мають за нього і порадіти. Розкішні інтер'єри циганських будинків. Люди, такий інтер'єр, все. Та дивовижні подарунки дітям. Кубила, то це я подарив синові. Це вражаюча історія про все, що в циган у крові. На весіллі в Золотоноші червону ікру на бутерброди не намазують. Вона просто лежить у тарілках. А батьки благословляють молодят на дублянці з натурального хутра, усипаного доларами. Щоб діти не забували, що Бог має бути в душі, а в кишенях – геть інше. Благословляю вам довгої літа житті, щоб жили в мирі, в добрі, в благополуччі, в любові, щоб знали крепку, щасливу сім'ю і здорову. Циганські весілля – це не лише розкішне гуляння. Є й серйозні питання, від яких залежить, чи закінчиться свято на щасливій ноті. Важко повірити в те, що таке існує і досі. Саме головне, це саме головне, що всі ромські дівчатки повинні вийти замуж дівчиною. І це в нас все обнародується, і батьки цим дуже гордяться, коли це висвітлюється для народу. І це по-справжньому страшне випробування Галю чекає ввечері. Дівчину перевірятимуть на незайманість. Для цього в циган є спеціальна процедура. Якщо виявиться, що Галя порушила циганські закони, її життя в ромському суспільстві буде зіпсоване назавжди. Її виженуть із дому і ніколи не пустять назад. Це у нас дуже великий позор, скажімо. Ну, не позор чоловіка, а ці жінки позор. У нас можуть там підстригти цю жінку. Якщо підстригається жінка, у нас це значить підстрижена жінка. Це значить означає, що вона щось нечиста ця жінка або якась нечесна. Це означає те, що вона, значить, блудниця якась така, знаєте що. Як дівчат перевіряють на незайманість? Дядьма, що там кидати?
чи пройде Галя це випробування. Хто перший осмілиться сказати? Пристрасть циганської крові. Ляві, мілай! Анжелу з Донецького табору видали заміж у 14 за онука циганського барона. Зараз Анжелі 25, у неї троє дітей. Жінка з гордістю розповідає, що за традицією не має права знімати хустки. Як замуж вийшли, одразу їх і в'яжемо. От, от так от ми робимо. От так от. І в'яжемо. От. Ну, вони різні взагалі, там можна по-разному їх посадити. Тому все, кому як дається. Це дуже строго у нас. Як, якщо я почитаю свого мужа, щоб він був здоров, щоб він жив, я повинна одягати платок. А ось і сам барон Донецька, Михайло Ілліч. Можливо, на барона він зовні не схожий, але як доказ у нього є символ влади, який дістався йому від батька. Да, можу показати його. Видиш, який симпатичний. Роми, що оселилися на околиці Донецька, приїхали в Україну з Росії 23 роки тому. Сьогодні барон з братом ідуть до Анжели на чай, навідати малих правнуків. Тут усі між собою рідня. Господиня зустрічає родичів чоловіка танцями та традиційним самоваром. У русских свой чай у нас обязательно должен быть свой. Лимон, слива, фрукта любая. Вишни там, самое вот это слива, вишня, лимон, яблоко у нас ложат в чай. Не считается как компот, а у нас считается чай. Самый красивый и вкусный чай. Это такая. Кажется, по-молдавски. Вот некоторые русские заходят до нас, пьют чай, да? А компот можно съесть? Вот, ну, выпил чай, а остался компот. Ну, там вишни там остались, можно компот съесть? Ну, пожалуйста, ешь, но это не компот, все-таки чай. Мы, да, мы не кушаем из стаканов. Ну, конечно. Попробуй. Что это, теперь чай лайк? Пожалуйста, Митя, выпейте чай, ну, что ж. Что ли? Окрім Анжели, у цьому будинку живе донька барона і ще одна троюрідна невістка. Їй немає 16, а на руках вже син. Ну, попробуй собі. Вот так вот маленькая и вырастет, и будет старше. Потихонечку. Нет, ну давай скажем так. Можно сказать так. Если она замуж примерно рано не уходит, ну, хотя, знаете, сейчас современные люди, гулянки туда-сюда, и испортит все отношения все разные. А так она замужем, стабильно, семьей живет себе. И она никуда не девается, не гуляет ничего. Пускай пол моет, посуду готовит, за детей смотрит и так далее. Да, вот мы не работаем, да, вот чтобы мы находили работу, вот состоятельно мы приносили какой-то доход. Мы этого не делаем, потому что они приносят они нам, или папа, или свекор, или муж. Он дает нам все, что нам надо. Мы не обеспечиваем вам во всем и всегда. Я вот, например, никогда не буду работать. Может быть, мне и хотелось, ну, например, да. Ну, я цього не буду, тому що законів немає. У цій баронській родині чоловіки заробляють на життя ремонтом коробок передач для автомобілів. Принаймні, цей процес вони називають саме так. Справи йдуть непогано, бо ж в усіх хатах, що належать сімейству барона, тривають ремонти. Анжела веде нас у дім свого дядька, де будівництво вже закінчили. Здесь вот живет и вот и наш барон, да, вы его знаете, и его меньший брат. Ну вот, и это мой дядя вообще-то, да, и по-цыгански его зовут Жико, его жена Драка. Это ихняя спальня, ихнее уединение, можно сказать. Очень дорогая гарнитур, очень дорогой. Он долго, да, подбирал его. Ну, человек со вкусом, просто вещь не покупает, нужно, чтобы все кому-то подходило, чтобы все, ну, чтобы ему нравилось. Ну, просто, я думаю, вот, чтобы построила дом, да, вот, он любит такой интерьер, все. Просто он подобрал, все, выбрал. Это просто его вкус. Я надеюсь, что когда-то у меня тоже будет такой дом. Попри
Попри те, що господарів удома немає, це не заважає родичам влаштовувати в розкішному будинку танці. Так вони, наче його мешканці, заможні та успішні. Дітей тут ніхто не вчить танцювати чи співати. Це у них у крові. У сусідньому домі живе наймолодша донька барона Михайла – Бруно. Із двома невістками. Скоро в будинку з'явиться третя. Як будемо забирати дівчинку-невесту, оденемо їй такий платок, і всю життя вона буде отак ходити в платки. У нас платок не знімається у замужніх жінчин. От буде жених у нас. От у нас жених 16 лет, а невестки 13. Скоро вже будемо забирати. У нас по 10 лет, Женя. Кожне утро, щоб танцювала, чашу подала. Тут вважають, що чим більше в жінки суконь, спідниць та хустин, то вона щасливіша. Бруно з невістками, як на показах мод, демонструють свої найкращі речі. А ще тканини, з яких самі пошиють собі сукні. Вони ніколи не купують одяг у магазинах. От я вам зараз показую, як. От, наприклад, от так, да? От так от. От так. От. От. І з іголочками раз-раз і шиємо самі вдома. От камінь таких покупаємо, а бачу і вдома шиємо. От для невестки вона купила, вже сосватана невестка. Це індійський. У нас тільки камінь на один костюм. Ну так, це ж складками, видите? На складочками все збирається. Поки жінки приміряють убрання, чоловіки вирішують, хто керуватиме табором далі. Барон Михайло Ілліч хоче у відставку. У мене п'ятеро братів, допустим, да? Я п'ятий, четверо братів, да? По уму смотрить чоловіка. І він сам видвигається, цей чоловік, допустим, хто буде. Може мій син, може брат хтось, розумієте? Ну, поки це неізвісно. Ну, факт, що я вже старію, года вже, буде хтось другий. У свої 65 Михайло Ілліч не вміє писати і ледве читає. І це головна причина для відмови від титулу. Ну що там, по слогам читаю, ну що там. Якщо читати якесь письмо, коротше, да тут не діло взагалі. Через малограмотність йому важко вирішувати формальні питання табору. Тож барон Донбасу вирішив подати гарний приклад усім і лишити пост добровільно, без революції. Суворі правила для чужинців. Ти будеш просити, як будеш просити, це ромський базар, а не український. Демократія всередині закритого циганського світу. Кожний ром дуже велику свободу. Воля понад усе. Циганська кров. А в Золотоноші, де Галя виходить заміж за сина циганського барона, прикрашають лімузин. На капоті прапор ромів. Синє – небо, зелена трава і колесо відвоза – символ постійного кочування. Раніше були на конях, а зараз вже коні другі. То есть уже сейчас лимузины, то есть уже больше как бы стали, ну, люди стали более, как говорится, в 21-м цивилизованы, да. Ну, сейчас уже как бы уже идем нога в ногу со временем, как говорится, вот так вот. Да. Зазвичай циганські родини дуже міцні, тому розлучення – це завжди скандал у таборі. Те, що піти може дружина, взагалі не чувана річ. А якщо з сім'ї йде чоловік, то він має повністю утримувати колишню жінку і всіх своїх дітей. Бо все життя відповідальний за їхню долю. Роми люблять зброю. Пістолети на святі – заміна феєрверку. Цигани по всьому світу не мають однієї релігії і приймають ту віру, яка панує на території, де вони живуть. Тому у Золотоноші Галя і Вова вінчаються у православному храмі. А у Криму є цигани, що сповідують іслам. На Західній Україні – католики.
Чи маєш, Володимир, волю добру і неприсилену тверду думку взяти собі за дружину із цю Галину, яку тут перед собою бачиш? Чи не обіцявся другій жінці? Мы гуляем, отрываемся, как говорится, по полной. И поэтому песни, танцы, мы включаем свою народную музыку, мы танцуем на улице. Столи вгинаються від наїдків. Серед десятків страв ми шукаємо смаженого їжака – традиційну весільну страву року. Дарма. Про їжака всі чули, але в Золотоноші їх не їдять. Кажуть, ця традиція давно себе віджила. І так стучать наші дорогі гості – город Бориспіль. Тетя Клава за своєю сім'єю. Дамо здрадаму вам лучше радості. Хрещення маму молоду. Щастя, благополуччя, радості. На циганських весіллях чоловікам та жінкам накривають окремі столи. Порожні жіночі теревені не мають заважати чоловічим розмовам. А от танцюють уже всі разом. Скоро будете у мене свадьба, я вас позову теж. Посмотрите і мою свадьбу. Мама нареченої Ляля трохи сумує, бо за циганськими правилами вважається, що молода тепер повністю належить іншій родині. Дочку віддати замуж. Як-то на душі все одно стається, що сама пішла в другу сім'ю. Кульмінація свята – перша шлюбна ніч, що відбувається просто під час весілля. Поки гості святкують, молоді йдуть в окрему кімнату і повертаються звідти через кілька годин. Із простирадлом, щоб усі могли переконатися, наречена не займана. Це як справжня експертиза. У комісію призначають тільки досвідчених сваг, які побували на сотнях весіль. Сваха Дніпропетровська, подойдіть, будь ласка. Он є, сваха є. Так, следующая, Анжелка. Кристина, город Дніпропетровськ. Чехту. Ви довіряєте, може? Я довіряю, мене. Вона вже вийшла. Раїса Петровна вийшла. Раїса Петровна, вийдіть, будь ласка. Раїса Петровна, будь ласка, вийдіть сюди. Ми не будемо, ми рядом. У делікатних питаннях ці свахи тямлять краще за лікарів. Так їх не обдуриш. Галя вже кілька місяців жила у домі барона. Проте перевірки на дівочу честь їй не уникнути. О, дівчат, дивіться. Так, пішли. Погляди з підозрою. Пауза. У повітрі напруга. Це унікальна можливість. Зараз вирішиться доля дівчини. У закритому світі циган від сорому не втекти. Чи продовжиться весілля в Золотоноші? Хто перший осмілиться сказати? Для циганської крові ганьба гірша за смерть. Хто, знаєте, думає, що барон, а там украли щось, там це зробили і що приносять гроші сюди. Ні, у нас такого немає. Барон Закарпаття Йосип Аладар – один з найстарших баронів України. Його обирали всі роми області. Має бути барон чесним, добросовісним, помагати людям, якщо в біді вони. Ну, я це робив. І до сьогоднішнього дня мене поважають, люблять. Ну, недолюблюють і такі є. Бо кому зробиш добро, та добре, а кому ні, та ні. Кому на лікарство, кому на що потрібно, немає, прийшов, плаче або на хліб даю. Ну, я їм дуже багато зробив по всій області. Барон Йосип живе на Радванці, це район в Ужгороді, де живуть роми. І вже 20 років він тут порядкує. Але тепер, коли Йосип став старим, він дедалі рідше покидає власне подвір'я. Справами табору більше опікується його донька Світлана. Можливо, скоро вона успадкує титул і стане першою в Україні жінкою-бароном.
що буде мати повагу, бо вона ще співає і дуже поважають її тут, в цьому районі, і мужчини, і жінки, так що вона вже має повагу. Отак. Світлана виходить зі свого багатого будинку в інший світ, де у людей немає ні світла, ані води. Я не думаю, я і не говорю, і не хочу це знати, що є така заздрість. По-вашому, якщо барон має жити в халупі, ми показуємо примір, як треба працювати, як треба жити. Дівчата, ви мене поважаєте? Поважаємо. Я з ними спілкуюся, вони знають все про мене, я знаю все про них. І тому нема заздрісті. Світлана хоче перевірити, як забудовують нову ділянку, яку виділили ромам завдяки клопотанням її батька. А й кухня прикади сира, тут кишає то весь. Переймається долею бідних циганів і зірка місцевого телебачення Мирослав Горб. І так само розпитує у місцевих про їхні проблеми. А місцеві так само, як і Світлані, жаліються. Що нікому не допомагає один ви. Бачу, на нас ніхто не звертає уваги. Якщо ми вже цигани, вже не люди, теж люди, правильно? Да. Теж роботи, як всі останні. Дай. Цей клас осав? Перший. Перший клас? Ну, букви вже знаєш? Ні. Ще не знаєш букви? Чого? А буквар тобі вже дали? Так. Да. А яка перша буква? А чи Б? Б. Б, да. Чужинцям може здатися, що цигани завжди міцно тримаються разом. Але насправді всередині цього закритого суспільства триває своя боротьба за владу. Мирослав заходить на територію Йосипа без дозволу. Територію, яку барон хоче передати доньці. Та я якраз тут спорив з Мирославом. Є у нас такий циганський журналіст, для себе журналіст. І йому не стидно говорити про те, що я барон. Та який він може бути барон? У мене син інвалід. Одного дня руку має. Прийшли і сказали, що от у вас заборгованість там 5 тисяч гривень. Принесу вам документи. Вона говорить, що я не накрутила стільки на таку суму. Я не получаю на нього ні копійки. І зрізали світло. Він приходить до ромів і каже, барон, а звідки ти, коли ти, барон, з якого часу? У нас Йосип керує поки. Сьогодні барон для ромів не може зробити нічого абсолютно. В любе ромське поселення зайдіть, спитайте, є барон? Є, де він живе? Там. Підійдіть до нього, скажіть, що ти зробив для цих людей? Ну, я знаю, там, десь там кормив, або десь там на Різдво там, шоколаду дав. Що ти зробив конкретно для людей? Чи ти забезпечив кожну вулицю водою? Або хоча б що ти зробив для того, щоб влада це зробила? Але після словесних баталій у таборі Мирослав Горват поїде на ефір, а за Світланою заїде машина і забере її додому. Найближчим часом світло тут так і не з'явиться, а фундаменти будинків залишаться тільки фундаментами. Циганська кров потребує визнання, і колишній барон Мукачівського табору зміг його здобути знову. Він домігся перевиборів і повернув титул. Щоб мене народ просив, умоляв, дядь Саша, прийми табор обратно. Я довго думав, у мене ссори були з сім'єю, були з жінкою. Ну я ж все ж таки рішився взяти табор під руководством, тому що там творилося те, що не треба. Здесь і там убрано, і там загородили, там була така гора, пам'ятаєш, ні? Зараз порядок. Не тільки здесь убрано, по цілому табору почти убрано. Ну, і зараз ми вже контейнера поставили, табори, які существують, кожне утро вбирають мусор. Да, от, благодаря новому барону. Влас помінявся, ну, благодаря властю. Да, влас і барон. Тепер у таборі і навіть трохи за його межами усе під контролем нового барона.
Кожне воскресенье здесь базар у нас. Базар хороший, конкретний. На этом базарі торгують роми. Керуємо этим базаром, керуємо і наводимо порядки, щоб було здесь все нормально, щоб кражі не було, щоб люди торгували. Так я даю гарантію. Окрім порядку, барон Саша стежить і за тим, щоб торгівці допомагали місцевій громаді ромів фінансово. От у нього умер отець, осталось 5 дітей з сиротами. І стараємося зібрати їм денег для того, щоб вони могли похоронити свого отця. Сестра, давай на похорон там, бо ти красива. Так. Так, девушки, поможіть там похоронам. У парня померла помер батько, мати до того помер. Ну, Юра, іди візьми бабки на похорон. Хто скільки може допомагати, дають від совісті. Ми не можемо заставити людей, щоб ти давав столько. Коли просить барон, відмовляти небезпечно. Але бувають і такі. Платите за місто? А ви на слідчій неділі не будете торгувати? Я плачу за місто. Ну, хорошо, ти плати, а я поставлю ультимат, що ти здесь торгувати не будеш. Ну, йдіть, давай. Не треба нам ваші гроші. Просто ти не будеш здесь торгувати золото. Ви попросили, я відповів. Кого ти будеш просити? Як будеш просити? Це ромський базар, а не український. А що ви кричите на мене? Прийдеш, покажеш, де то місто, де вона торгує. Хто не дав, то він буде убран отсюди. Бо нашим давали так. Демократія всередині закритого циганського світу. Кожен ром дуже велику свободу хоче. Чи продовжиться весілля в Золотоноші? Хто перший осмілиться сказати? Для циганської крові ганьба гірша за смерть. Як і в давні часи, барон має право вирішувати долю людей, якими керує. Досі є циганські суди, і в разі конфліктів роми не звертаються до міліції, а йдуть до барона, щоб той вирішив, на чиєму боці правда. У селі Порошкове на Закарпатті живуть єдині в Україні руді цигани-влахи. Закрита спільнота, яка перекочувала сюди багато століть тому з території сучасної Румунії. Головним тут є барон Лоці. Нещодавно він засудив хлопця і дівчину, які, не отримавши згоди батьків на одруження, утекли. Бо молодіж є молодіж. Тепер вони багато телевізору, багато там вони смотрять. Не підтримують старші це діло. Покарання їм є сімейне, так щоб ніхто не знав, бо стидно. Ну, яке покарання? Накричать, ударить, та і все. Або другі діти то не робили. Власну родину Лоці тримає в кулаці. Як може, оберігає її від спокус сучасного життя. У барона двоє синів із дружинами, донька і зять. Поки чоловіки працюють, жінки зайняті домашніми справами. Лоці тримає велике господарство, тому невісткам увесь час доводиться прати, причому на вулиці. У ванні в мене є автоматика LG. Вона тут стоїть. У нас така традиція в таборі, що вручні краще стирати, на більше, як у автоматики. Ну, ми вже взяли, брали, робили ванну, і щоб було, як у людей, вже взяли автоматику. А так ми по традиції стираємо вручні. Але люди, вони відкриті, і донька барона Жанна з радістю показує будинок. Він справді розкішний. У нас зверху батькова спальня, теж калідор такий, і ніби душова така батькові. Яскраві кольори, я знаю, може, за те, що любимо червоно, таке всяко. Ну, батькові не нравилися ті обої, я вибрала. Золотистим і з червоним, мені кажеться, що воно считається. І за то ми так вибрали. Але головна гордість барона Лоці – геть не будинок, а стайня. У його роду всі жили з коней. Продав много, у мене було 22. Зараз прийде. Зараз буду живити. Зятьок прийде. У мене зятьок такий, що хороший вор. Є легенда, що красти ромам дозволив сам Бог.
бо коли розпинали Христа, якийсь циган украв цвях. Але звісно, що про зятя крадія барон жартує. Вони чесні бізнесмени. Батька області лучше нема. У цьому таборі кінь є в кожній родині, хоча б один. А верхи без сідла їздять навіть малі діти. Місцеві кажуть, що тримати коней заохочує сам барон, щоб традиції передавалися далі. Кобила, то це я подарив синові. Ляля її звати. А я дарю дітям і коня дарю, все. Ну, то мої діти, три хлопці, діти. Я для них все стараюся вибрати. Лоці запросив нас на бограч, угорський м'ясний суп, який на Закарпатті традиційна страва. Ну, такий обичай є у нас, ну, як вам сказати, обичай, місяційний, два місяці, навіть буває три. Приходимо серйозно сюди, так. Раніше ми ходили з машинами сюди, тепер із кіньми так прийдемо, поговоримо, побалакаємо туди-сюди, як у нас життя, як у нас молодь. Як вони ведуться, я їх треба навчити. Тут на горі Лоці розказує, що в крові у кожного цигана. Це свобода. А ще розкриває секрет, як упродовж століть ромам вдається жити за своїми правилами. Кожен ром дуже велику свободу хоче. Не любить хтось із ним, бо команду по другій нації. Крім своя нація. Це тут буває любов. Один другого слухає. На весіллі в Золотоноші, де Галя виходить заміж за сина циганського барона, досвідчені свахи кілька хвилин роздивлялися простирадло, на якому у молодят була перша шлюбна ніч. Дядьма, що там кидати? І зараз вони винесуть свій вердикт, чи була наречена незайманою. Це не просто показова весільна традиція. Свято може закінчитися в один момент, якщо будуть сумніви щодо дівочої честі. Тоді весілля зупинять, а всі витрати візьмуть на себе батьки нареченої. Циганське радіо настільки потужне, що про ганьбу вже наступного дня знатимуть навіть роми із сусідніх країн. Хто? Хто перший осмілиться сказати? Красива роза зірвана! Зірвана роза молодим! Ці слова означають одне. Галина не порушувала циганських правил і була незайманою. А отже, її чекає щасливе майбутнє із сином циганського барона. І слава нашому циганському роду! Дай Бог йому, щоб не було переводу! Нашим дівчатам, щоб такі дівчатки були всі щасливі, радості і здорові! Цигани дуже відрізняються від народів, серед яких живуть. Жага влади, показова розкіш, життя не по достатках і навіть статус жінки. Усе це є і в українців, якщо зняти маски. Але в циганській крові є свобода. Не лише фізична, а й моральна, від усіх правил. Вони живуть як хочуть, і тому маски їм не потрібні.